спроможності. Всі знають, всі пам'ятають, що Мінрегіоном було введено нові критерії наприкінці 2019 року. Відповідно, вони мають декілька підпунктів. Це чисельність населення, те, що пропонувалося і пропонується, і вже перебуває відповідні зміни в методику створення спроможних громад, от саме у цих критеріях, це по чисельності населення. До 3000 осіб – це низький рівень, 3-5 тисяч – це середній рівень, більше 5 тисяч – це високий рівень.